Всім привіт! Зараз я в'яжу ось такі дзвоники з таким цікавим візерунком по спіралі. І хочу записати відео, може хтось захоче теж зв'язати такий дзвоник. Хочу показати, як він просто в'яжеться, як просто можна його зробити. Бо тут всі рядочки, окрім перших двох і останніх трьох, ось ця основа, вона в'яжеться абсолютно однаково всі рядочки. Тому в'язати його насправді легко. Трошечки тут треба рахувати петельки, звичайно, але загалом зв'язати його досить швидко і просто. Всередині в мене, як завжди, кулька на косичці. Я тут ще не закріплювала, поки мені це не потрібно. Тож, давайте зв'яжемо разом. Що нам буде для цього потрібно? Будь-яка ниточка, якою ви звикли в'язати, в мене це, як завжди, бавовняна, тоненька. Гачок в мене 1,5. Форма, звичайно, буде потрібна, на якій ми будемо потім висушувати сам дзвоник. Голочки, які ми будемо закріплювати понизу. І головне, бажання створити такий дзвоник. Тож, давайте почнемо. Для початку ми наберемо 8 повітряних петель, просто зробимо косичку. Хто звик в'язати в кільце амігурумі, також це можна зробити. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. З'єднуємось з першою петлею. І сюди в кільце ми будемо в'язати 16 стовпчиків з одним накидом, між ними одна повітряна петля. Для початку набираємо 3 петлі підйому, одна петля для арки між стовпчиками, і сюди в'яжемо 16 стовпчиків з одним накидом, повітряна петля. Це вже 2 в нас. Третій повітряна петля. Не забувайте робити повітряну петлю. І так в'яжемо 16. 16 стовпчиків я зв'язала, остання повітряна петля, і з'єднуємось в третю петлю підйому. Просто з'єднувальний стовпчик. Тут в'яжемо повітряну петельку і сюди ж робимо стовпчик без накиду. 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. І в кожен стовпчик тепер будемо в'язати стовпчик без накиду, між ними 3 повітряні петлі. Тобто такі арочки будемо робити. 1, 2, 3. І в наступний стовпчик без накиду. Ось так по колу просто в'яжемо 3 повітряні петлі, і в кожен стовпчик без накиду. Ось так. Маємо початок дзвоника, ось така квіточка. Останні 3 повітряні петлі, і ось сюди, куди ми в'язали стовпчик без накиду, робимо з'єднувальний. Порахуйте, щоб було 16 арочок, щоб ніде не помилитись, щоб потім не довелось розпускати. І зараз ми починаємо в'язати саме ось цей основний візерунок. 3 повітряні петлі, накид, і сюди ж, де ми з'єднувались, в'яжемо ще 2 стовпчики з одним накидом. 1, 2. Загалом маємо 3. В першу арочку, ось сюди, в'яжемо з'єднувальний стовпчик, 3 повітряні петлі, в наступну арку з'єднувальний, ще 3 повітряні, в наступну знову стовпчик, це стовпчик без накиду або з'єднувальний, поправте мене, будь ласка, 3 і знов ось сюди стовпчик без накиду. Маємо 3 арочки після 3 стовпчиків з одним накидом.
ось сюди в стовпчик без накиду в'яжемо також 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2 і сюди ж 3. Ось так виходить. Знов в найближчу арочку ми робимо з'єднувальний стовпчик. І далі те саме повторюється. 3 повітряні петлі, наступну арку стовпчик без накиду. 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду. 3 повітряні, стовпчик без накиду. Тобто між ось цими листочками, назвемо їх так, у нас має бути 3 арочки з 3 повітряних петель. І ось в найближчий стовпчик без накиду ми в'яжемо знов 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3. Дійдіть так, будь ласка, до кінця, знов 3 арочки, потім 3 стовпчики з одним накидом і далі вже завершимо разом. Останню арочку я зробила. У нас має вийти 4 ось таких листочки. Тепер нам потрібно з'єднатись з першим стовпчиком в 3-ю петлю. Робимо з'єднувальний стовпчик. І потрібно перейти під ось цей стовпчик без накиду, з'єднувальними петельками. Тобто в верхівки ми робимо ще один з'єднувальний, потім ще один. Дуже не затягуйте, бо буде не дуже красиво. І ось під стовпчик теж з'єднувальний. Тобто за рахунок того, що ми будемо кожен раз переходити вперед на 3 петлі, у нас малюнок буде утворювати ось таку спіраль, як ось тут. І тут починаємо в'язати абсолютно все те ж саме. 3 повітряні для початку, стовпчик з одним накидом, сюди ж другий і сюди ж третій. В найближчу арочку робимо стовпчик без накиду, 3 повітряні, в наступну арку стовпчик без накиду, 3 повітряні, стовпчик без накиду, знов 3 повітряні, тобто тут теж у нас буде 3 арки між листочками. Єдине, що тут ми, звичайно, робимо ось стовпчик без накиду, в середній стовпчик з накидом. Ось так. Я думаю, ви зрозуміли, що малюнок повторюється. Тепер стовпчик з накидом ось після листочка в стовпчик без накиду. Один стовпчик, другий і третій. Знов в найближчу арочку робимо стовпчик без накиду, 3 повітряні, наступну стовпчик без накиду, 3 повітряні, стовпчик без накиду, 3 повітряні і в листочок в середній стовпчик, в верхівку стовпчик без накиду. І знов 3 стовпчики з одним накидом в попередній стовпчик без накиду. Зараз покажу, як у нас виходить. Ось так. Бачите, вже видно, що малюнок в нас буде йти по спіралі. Таких рядів я в'яжу 10. Тобто має бути ось таких 10 листочків. Але це на мою форму, на ось цю. Ви можете в'язати, якщо у вас тут більша відстань, або може вона
ну, трохи довша може бути, бо в нас же різні форми дзвоників, то ви можете зв'язати, наприклад, 11 або 12 рядів, скільки вам потрібно. Зараз я дов'яжу і покажу, як це буде виглядати. Ось дивіться, в мене тут 10 рядів вже зв'язано. 10 ось цих листочків по спіралі. Я одягаю на свою форму і розумію, що мені висоти достатньо. Бо якщо я зв'яжу більше, то потім вже дзвоник буде такої красивої форми. Тобто ви одягаєте на свою форму і розумієте, що вже далі йде розширення дзвоника, значить вам висоти достатньо. Бо у нас буде ще тут 3 рядочки і обв'язка, ну, тобто якраз ось цієї висоти буде достатньо. Так, продовжуємо в'язати далі. Після того, як ми зробили вже 10 листочків, йдемо до завершення. Ми з'єднались ось тут, як завжди, і робимо 3 повітряні. В останньому ряді теж треба перейти ось під стовпчик без накиду. І сюди, в цей стовпчик, робимо 3 стовпчики з одним накидом. В найближчу арочку стовпчик без накиду. І тут ми будемо в'язати 3 стовпчики з одним накидом в кожен стовпчик без накиду. Зробили з'єднувальну, ось сюди перейшли під стовпчик, і тут робимо 3 стовпчики з одним накидом. Ось так. Знову під арку стовпчик без накиду. І ось сюди в з'єднання 3 стовпчики з одним накидом. Тобто ми розширюємо дзвоник, але загалом повторюємо малюнок ось цих листочків. Давайте ще раз. З'єднувальний. І ось ми дійшли до листочка попереднього ряду, то ми не в'яжемо всередину, а ось сюди перед листочком ми в'яжемо 3 стовпчики з одним накидом. І третій. І тут вже всередину попереднього ряду ми робимо стовпчик без накиду. І після листочка теж в'яжемо 3 стовпчики з одним накидом. Ну, я думаю, що якщо не зовсім зрозуміло, що я говорю, бо я сама іноді трохи плутаюсь, бо в'язати і говорити одночасно не дуже просто, тому уважно просто дивіться, що я роблю. І з'єднувальний. Ось так. І так нам потрібно повторити по колу і зустрічаємось в кінці. Я дійшла вже до кінця ряду, і дивіться, як в нас має виходити. Тобто у нас перед основним ось цією лінією, перед листочками у нас є на початку ось 3 стовпчики і перші, які ми в'язали. Тобто нам потрібно, залишилось, вірніше, зробити тільки з'єднувальний стовпчик всередину і з'єднатись з першими стовпчиками, які ми з вами в'язали. Ось. Все, коло замкнули. В серединку нам потрібно перейти ось сюди, в середній стовпчик з'єднувальним. І будемо в'язати наступний ряд. Повітряна петля, і сюди ж робимо стовпчик без накиду. 5 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5. В наступний листочок, в середній стовпчик робимо стовпчик без накиду.
Будемо в'язати одні арочки, і наступний ряд буде теж з арочок. Знову 5 повітряних петель, 3, 4, 5. Наступний листочок, в серединку, теж стовпчик без накиду. Так в'яжемо по колу. 3, 4, 5. І я покажу, як зв'язати останню арку. Ось залишилось зв'язати останню арочку. Набираю 3 повітряні петлі, 2 накида, і ось куди ми робили стовпчик без накиду, робимо стовпчик з 2 накидами. Просто щоб ми опинились всередині. Далі знову в'яжемо 5 повітряних петель. Тут я не роблю ні стовпчика, нічого. 3, 4, 5. Просто продовжую далі в'язати під кожну арку стовпчик без накиду. 5 повітряних петель і під арку стовпчик без накиду. Тобто ще один такий ряд. Залишилось зв'язати останню арочку, і тут ми в'яжемо теж 5 повітряних, тут нам вже не потрібно опинятись всередині. І просто ось, куди ми з'єднувались, робимо з'єднувальний стовпчик. Ось таку красу ми з вами зв'язали. Залишилось зробити обв'язку, тобто останній рядок. Ви можете робити, як вам подобається. Я зробила ось так. Але обв'язка може бути будь-якою. Тут посередині можна зробити піко. Теж буде дуже красиво. Це вже залежить від вашого бажання і фантазії. Я переходжу під першу арочку. Роблю тут просто 2 стовпчики без накиду. 2 повітряні петлі і ще 2 стовпчики сюди ж під арочку. І переходжу під наступну. 2 повітряні петлі. Ой, вибачте, 2 стовпчики без накиду. Зараз 2 повітряні і знов 2 стовпчики без накиду. І так я роблю під кожну арочку. 2 стовпчики без накиду, 2 повітряні і 2 стовпчики без накиду. І коли я вже буду блокувати сам дзвоник, то ось в ці 2 повітряні петлі, тут добре видно, я просто голочками прикріплюю до форми і так ніби трошечки витягую. І тоді утворюються ось такі красиві зубчики посередині. Мені так подобається. Ну, ми завершили взагалі-то. Нам залишилось дов'язати ось цю обв'язку і все. Заблокувати дзвоник, добре його накрохмалити. Як це зробити, в мене є окреме відео коротке. Подивіться обов'язково. І буде у вас ось така краса. Прикраса на ялиночку або подарунок для когось. Я буду завершувати. Напишіть, якщо у вас залишились питання, запитайте в коментарях. В'яжіть з задоволенням і, як завжди, всім рівних петельок.